Найкращі організатори, представники весільних салонів, майстри фото та відео, декоратори, стилісти та візажисти – усі зібрались на виставці «Wedding Day 2015». Ознайомитись з новинками весільної індустрії змогла кожна пара. У нас була ціль і мета зробити щось неймовірне, дійсно якісний захід, дійсно гарний, європейського формату, і на мій погляд цей захід вдався. Усі молодята хочуть індивідуальності, і ми це тільки підтримуємо, тому що індивідуальність – це відкривається душа молодят. Весілля в тому стилі, яке підчеркнює їхній характер, їхні емоції, їхній стиль життя. Те, що сьогодні актуально, те, що підкреслить індивідуальність молодят, представляли майстри своєї справи. Ми з дружиною представляємо фото-відеостудію. Сьогодні було багато пар, була в них можливість подивитися наші роботи. В принципі, всі вони були зацікавлені. Тепер якби їм треба це все переварити, і ми найближчими днями чекаємо конкретних результатів від виставки і їхньої реакції. Не обійшлося і без подарунків. Організатори провели лотерею для усіх закоханих пар. Розіграші розігруються різноманітні, як від Love Story, починаючи від Love Story фото-відео, так і знижками на макіяж весільний, да, на весільний образ, так і роблять наші візажисти пробні макіяж. А вечір закінчився показом весільних суконь. Сьогодні на весільній виставці «Wedding Day 2015» я являюсь партнером заходу і проводжу підготовку, покази, які сьогодні ви побачите, нові тенденції вечірніх, а також весільних суконь. Відвідувачі у захваті. Виставляють свої роботи фотографи, макіяж, манікюр, тістечка. В принципі, цікаво. Якщо організовувати весілля, то я думаю, що тут можна взяти контакти і познайомитись з потрібними людьми. Оксана уже заміжня, але побачивши усі новинки та те, як розвивається весільна індустрія, зізнається, організувала б своє свято інакше. Я вже замужем, але увидів це все, ще раз би вийшла, зробила б абсолютно все по-другому. Дуже красиво, дуже багато всього, все розвивається, все міняється, дуже красиво. А ще в цей день стартував новий проект каналу TV7+, Fashion My Profession. Головною метою є повне перевтілення пересічного хлопця чи дівчини. Як це робитимуть, дивіться незабаром у рубриці ранкового шоу «Ранок на сніданок».